Наразі, мабуть, немає жодного бізнесу, який би не стикався з питаннями мобілізації та мобілізаційної підготовки. З початку повномасштабного вторгнення юристи GoLaw консультують компанії та їх працівників з усіх аспектів у цій сфері. На всі ваші питання у нас уже є готові рішення. Зокрема, у межах послуги мобілізаційного комплаєнсу ми можемо допомогти вам із вирішенням питань, наприклад, якщо до вас звернулася ТЦК із вимогою надати список військовозобов'язаних працівників, або ж вашого працівника прямо на вулиці зупинила поліція та доставила до ТЦК для проходження військово-лікарської комісії, або у вашого працівника відсутній військово-обліковий документ, чи він не актуальний, наприклад, виданий на тимчасово окупованій території, або ж ваш працівник не оновив дані згідно з вимогами нового мобілізаційного закону. Або ваш колега є військовослужбовцем і ви бажаєте взяти на його місце тимчасового працівника. Одним із найактуальніших питань є те, як діяти керівнику компанії, якщо його працівник отримав повістку. Тож, як ви вже зрозуміли, наша юридична фірма може допомогти вам із вирішенням питань у цій сфері. Адже результатом для наших клієнтів є збереження кадрів та мінімізація ризиків для бізнесу. Зроби одразу правильно, звернись до адвоката.